Білоруська сторона сьогодні готується до масштабної спроби перетину кордону Польщі. Про це у неділю 14 листопада повідомили в прикордонній службі Польщі. За інформацією відомства, все більше груп озброєних функціонерів прибуває у район табору в Кузниці, а мігранти отримують від білоруських спецслужб інструкції та газ. Крім того, речник міністра-координатора польських спецслужб Станіслав Жарін опублікував фото чоловіка, який, перебуваючи з білоруської сторони, стріляв та намагався прорватися через кордон. За словами чиновника, на кордоні з Польщею з боку Білорусі є люди, які час від часу загострюють ситуацію.